Несприятливі погодні умови, аномальний снігопад, сильні вітри продовжують підносити людям неприємні надзвичайні ситуації. 10 лютого поривом вітру на проїжджу частину вулиці Соборна в Надвірній завалило дерево, яке росло на старому цвинтарі. При падінні гілки дерева зачепили легковий автомобіль. На щастя, водій вчасно помітив падіння дерева і додав швидкості. На ситуацію одразу прибула національна поліція і комунальні служби. Рух на автошляху фактично не припинявся, оскільки дерево перекрило трохи більше половини дороги. Висотні дерева на старому цвинтарі є великою проблемою. Справа в тому, що на цвинтарі вільними залишились тільки стежки. Доїзд до автомобільної вишки для зрізки дерев немає, але проблема є.